Шановна громада, дивіться, виходить, доплітаємо всі сітки вже. Вон там ще і в кінці народ доплітає. Бачите, як ми далеко пішли. От, і просимо громаду безпосередньо трошки, як то кажуть, піднатужитися саму рибацьку сітку чи отаку сітку. Отаку безпосередньо футбольну чи любу якусь. То що ми, виходить, вже тряпки маємо, людей маємо, а так само, і не маємо самої рибацької чи футбольної сітки. От, так що дуже треба, будь ласка, якщо можна, долучайтеся. Дякую.